Звідна звитяга над будівничими протягом сезону стала для Дніпра четвертою, що стало рекордним досягненням для нашої команди у протистоянні з киянами. Чогось іншого варто було й очікувати, адже господарі б важко переживали попередню невдачу у поєдинку п'ятниці проти черкаських мавп. Хоча й нинішній матч складався для них непросто, чого варти лише факт того, що протягом зустрічі 17 разів змінювався її лідер. У її дебют за справи рішуче взявся капітан дніпровців Тимофеєнко, який разом з Шевченком дозволили своїй команді захопити ініціативу. У гостей подібну роль на себе взяв Дугат. Його активність не дозволяла дніпровцям тікати у відрив. Більше того, його триочковий дозволив киянам остаточно захопити ініціативу, а триочковий в середині чверті дав можливість киянам повернути мінімальну перевагу, яка збереглася і на початок другої десятихвилинки. Зрештою, Шевченко забив із-за дуги. Потім у поєдинку були гойдалки, допоки не завівся Тимофеєнко. 5 поспіль очок та наступний влучний постріл здалеку капітана Дніпра вивели його команду вперед. У підсумку на велику перерву різниця сягнула 7 очок на користь підопічних Дениса Журавльова. Після відпочинку будівельник спробував перехопити ініціативу, і концентрація його гравців в захисті та агресія в атаці принесли результат. Ривок 9-1 вивів гостей вперед, а після ефектного алеяпа місяця господарі змушені були взяти тайм-аут. І пауза пішла їм на користь. Шевченко, Закрудаєв і Ревзін дозволили дніпровцям на куражі до кінця третьої чверті довести власну перевагу до 8 очок. На початку заключної чверті Тимофеєнко влучно завершив атаку та згодом додав ще пункт зі штрафного і вже 11 очок переваги Дніпра. Втім, кияни не припиняли спроб відігратися і за 3 хвилини до кінця основного ігрового часу скоротили різницю до 2 пунктів. Господарі відреагували тайм-аутом, який збив атакувальний запал гостей. За 2 хвилини Мішула забив 2 з фолом. Різниця зросла до 6 очок. Тепер вже тайм-аут взяли кияни, та вирвати перемогу гостям господарі не дозволили. Дніпро знову святкував звитягу над чинним чемпіоном, зміцнивши лідерську позицію в регулярному чемпіонаті. Ребята просто начали двигаться. Как начали двигаться в защите, так, естественно, и появилось отсюда и нападение. Ребята поняли, что один на один нам тяжело справиться. Сегодня хорошо работала и дальняя сторона, хорошо работала подстраховка. Да, можно было больше уделить вниманию и Дугату. Все-таки он очень много, Генри зашел туда сегодня. Но с другой стороны мы убрали очки от других игроков. В принципе, защита была гораздо лучше, можем еще улучшать, можем еще агрессивнее играть с мячом, можем больше подстраховывать, можем агрессивно выходить на мяч, все это можно еще улучшить. Я думаю, что ребята поняли, что наша защита немножко другая и будут продолжать работать.